Закарпаття накрила ожеледиця. Через різкий перепад температур дороги, тротуари в Ужгороді та Мукачеві перетворилися на ковзанку. В обласному центрі майже 90 травмованих, 12 із них потребують операцій. Хто відповість за такі рекорди, з'ясовувала Мар'яна Мартин. Уже другий день в Ужгородському травмпункті не проштовхнутися. Щопівгодини швидка привозить травмованих. За попередню добу було 87 пацієнтів. І це тільки в міській лікарні. Це, як правило, люди із травмами верхніх та нижніх кінцівок. З них близько 14 чоловік госпіталізовано, які потребуватимуть оперативного лікування. Травматологічне відділення переповнене, лікарі кажуть. Такої кількості пацієнтів за один день не було вже останні кілька років. На рівному місці гололід, упала і все, не можу стати. Добре, що люди підбігли, людей море. Так що місто не готове було до таких погодних умов. Ужгородці розповідають, такої ожеледиці у своєму місті не пам'ятають, але кучерява впала так невдало, що їй доведеться замінити суглоб. Да, негоду ніхто не відміняв, або щоб наші служби своєчасно реагували, тому що така погана погода вже була із ранку. Друг, откуда ні візьмісь, і ми не готові. Все треба передбачати, зранку треба було спрацювати. Накрила жахлива ожеледиця і дороги Закарпаття. У ДТП потрапляли вантажівки, рейсові автобуси, таксі. Протягом останньої доби патрульні зафіксували 20 аварій. І це тільки в Ужгороді та Мукачеві. Видали відповідні приписи посадовцям, директору департаменту міського господарства Ужгородської міської ради, керівництву служби автомобільних доріг у Закарпатській області та державного підприємства «Закарпатський облавтодор». Ужгородські комунальники кажуть, посипати місто соляно-пісковою сумішю почали ще вночі. Та дощ, через який утворювалася ожеледиця, не вщухав до ранку. Дуже велику, скажімо так, затруднення у самій роботі здійснюють самі транспортні засоби, які неправильно припарковані або припарковані на узбіччях дуже вузьких вулиць. Нині ожеледиця поволі відходить, та синоптики прогнозують її повернення вже в найближчі дні. Тож закарпатцям радять не виходити з дому без нагальної потреби. А якщо вже травмувалися, кажуть юристи, то можна через суд домогтися відшкодування усіх витрат на лікування. Для цього на місце події одразу потрібно викликати поліцію. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.